Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Вітаємо, це твій день, а до Нового року їх залишилось 52. 52 дні. Ой, слухай, Новий рік! Є плани якісь? Плани є якісь? Слухай, хочеш розсмішити Бога, розсмішити, розкажи йому про свої плани. Це точно. Ти тільки мрій поки що. Я зараз ще не будувала плани. Ага. Я подивлюся, як воно буде складатися, як коронавірус себе буде поводити і всі решта проблем. Які Але, звісно, хочеться якусь відпустку на новорічні свята. Тоді розкажу отримати. Про додаткові вихідні. А, ну, так, правильно? Це важливо. Отже, перший вихідний випадає в нас на католицьке Різдво, тобто угу. Це 25 грудня, але субота, тому переноситься на понеділок 27 грудня, бачите зараз на графіці. Відтак у нас буде аж три вихідних так. В кінці грудня, 25, 26, 27. Точно. Так, поїхали 1 далі. Січня, також субота, тому додатковий вихідний 3 грудня. Січня. Понеділок. Ага. Відтак у нас знову три вихідні, потім три робочих і знову три вихідні на православне Різдво. Ну і сьоме Різдво, власне, вихідний, і до нього додаються субота і неділя, тобто бачимо таких три трійки вихідних. Три трійки вихідних, три по три. Але за перший тиждень Нового року, 22-го, люди працюватимуть, та й ми, мабуть, так само. Всього лише три дні. Ну, подивимося, непогано. Власний рік. А чотири дні відпочивати. Так. Ну, друзі, ну, я не впевнена, що нас це в повній мірі стосується. У нас завжди інший графік. Пам'ятаєте, але... після відпустки, як ми розмовляли зі спеціалістами, з HR-ами, що треба як поступово, так. Поступово. Після 31-го треба поступово входити в робочий графік. Так і є. Ну, ми поступово будемо входити в робочий графік. Ми поки що з нього не виходили, тому що відпустки у нас поки немає, друзі.